Это брахиозавр, мой любимый. Анкилозавр. Вот это трицератопс, я вспомнил. Семирічний Сашко виїхав до Німеччини разом із мамою та старшим братом навесні 22-го року, коли російські війська обстрілювали Миколаїв майже щоночі. Навчатись почав у німецькій школі. Я прийшов в Німеччину в школу. Там мені було дуже складно, але в мене появились друзі теж української зичне, і ми почали спілкуватися, вони дуже мені допомогли з німецькою. Мой друг даже переводив мені, що учительниця говорить. Я пробував відповідати. Сашко розповідає, навчатись було не надто цікаво, тому знаходив інші заняття для себе. Букви. Ну, я знав всі, тому що англійську я у брата підхватив. Ну, і вони говорили, і мені було неінтересно, тому що це я знаю, і я рисував. Товаришувати з іншими дітьми Сашкові почало вдаватись вже незадовго до повернення в Україну. До того хлопчик поводився не як зазвичай, говорить його мама Юлія. Стався якийсь такий незрозумілий збій. Він почав битися. Причому він почав битися з нашими, з українськими дітьми. Ті, які поїхали також від війни. Я не можу пояснити цю причину, що це відбулося, але все, що його не задовільняло, от, наприклад, навіть просто проста лопатка в пісочниці, він міг побитися за неї. Йому було неймовірно важко. Юлія вважає, що адаптуватись у Німеччині Сашкові не вдалося. Він там бився, потім вимушено навчався в тій школі, ну і потім ми поїхали. Щоранку я будила Сашка і вела його в німецьку школу. Дитина дуже жива була, він був дуже веселий, він був компанійський, він любив спілкуватися. А кожен ранок починався з фрази: я ненавиджу цю школу, я не хочу туди йти, я хочу додому, він казав. Коли повернувся додому у Миколаїв, виявилось, що друзі подорослішали, розповідає Сашко. Катя, моя подружка, ми з нею дружимо. Вона приїхала з Херсону. Вона як будто тягнула за собою великий груз. Спочатку вона ні з ким не общалась, потім ми з нею заобщались, ми почали дружити. Після повернення додому, говорить Юлія, намагались максимально залучати сина до різних гуртків, майстер-класів, оформили до першого класу вже у Миколаєві. Займались із психологами. Будь-яка дитина відчуває стрес при зміні місця проживання, тим більше в умовах війни, говорить психологиня Галина Номировська. Тут порушення відбуваються і когнітивні, і емоційні, і фізіологічні. Нове місце, новий звіт, нові звичаї. І якщо то за кордоном, то нова мова, новий розклад, нові традиції певні. І дитина може реагувати будь-як. І якщо дитини не супроводжувати її батькам, тобто не говорити про те, що буде, і буде таке-то, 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 тобто якщо ми не маємо чіткого плану дій і не говоримо дитині про що буде надалі, то дитина впадає в стресову ситуацію, стресує дуже сильно. Галина Номировська говорить, стан дітей залежить і від стану батьків. Як в літаку, да, маску спочатку надягли на себе, а потім вже турбувалися про те, що відбувається далі. Ну і ось чіткий план дій, розуміння дитиною, що буде далі, що вона, з ким вона залишиться, якщо щось трапиться, куди вона може звернутися, до кого вона, хто може допомогти. Оце і є той шлях до того, щоб дитина відновилася як можна краще. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.